8.30 на годиннику свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. Доброго ранку. Мости у Миколаєві розведуть у п'ятницю 30 листопада. За ініціативи замовника Миколаївського суднобудівного заводу заплановане розведення Південно-Бузького, Варварівського, Інгульського та пішохідного понтонного мостів, яке мало відбутись вчора, 28 листопада, перенесено на 30 листопада, п'ятницю. Час розведення з 12 до 13 години. З акваторії Миколаївського суднобудівного заводу вийде ракетний катер Військово-морських сил України У-153 «Прилуг». Гуртожиток за адресою проспект Богоявленський, 340/1, з 22 листопада відключено від електропостачання. Борг перед акціонерним товариством «Миколаївобленерго» – причина. Ми користуємося такими газовими плитами, які, як нам сказали, безпечні. Тут вставляється такий маленький газовий балончик. Ну, це тільки для розігріву, тому як цього балончика вистачає всього лише на 3 години. То есть полноценно сварить, покушать, это на один раз. Он стоит 60 гривен. Ну, я заплатила за свет 400 гривен. И в этом месяце уже использовала таких 5 баллончиков. То есть я заплатила за свет еще дополнительно 300 гривен. Щоб розігріти молоко для дитини, тут використовують сухий спирт. И придумала таку конструкцию, бачите, на противні, на сухом горючем, молоко в дитині, варим так кашу. Хотя сама работник работаю в больнице, вообще в хирургии, ніколи не думала, що доживуся. Помагаю людям і все плачу, і не думала, що доживуся до такого состояния. У будинку спільний лічильник. Борг за вересень та жовтень 2018 року перед «Миколаївобленерго» – 18 649 гривень. Вони відключають світло, тому що вони вважають, що у них заборгованість. У людей і переплати навіть є. І люди страждають, діти страждають. Ми вже втомились від цього. У нас просто в даний момент з нас просто йде здирництво. У мене 6 дітей, є дитина 2,5 роки, дитина вже 5 днів не мита. В школу діти йдуть голодні, холодні. Люди, які не мають заборгованості по сплаті за електропостачання, кажуть, звертались до «Миколаївобленерго». Сьогодні ми їздили в «Обленерго», нам сказали, тільки після оплати нам включать світло, багато должників не платять, а ті, хто мають долги, приносять мелоч. І ми залишаємося без світла вже 5 днів. У мене 3 дітей. Я викинула з холодильника всі продукти. Я не знаю, як нам бути далі. Просто не знаю. Ми всі в отчаянні. Дитина плаче в хаті сама. Голодна, холодна і хвора. Тому що в садик дитина піти не може, бо хвора. У будинку встановлять індивідуальні лічильники у кімнати. Для цього хоча б 80% мешканців мають зібрати гроші та надати документи до установи. 80% з нашого дому – це 181 квартира. 80% з нашого будинку – це 181 квартира, здано 179 квартир, та залишились всього 2 квартири, але це на лічильники, на договори. В даний момент 102 квартири тільки договори уклали, тобто ці 79 осіб, вони ще не поінформовані, люди не знають. Потрібно писати оголошення, інформувати, якщо ви здали гроші на лічильники, ви повинні зібрати пакет документів. Ви повинні зібрати ось цей пакет документів. Балансоутримувач будинку – комунальне підприємство «Гуртожиток». Заступник директора підприємства каже, мешканці будинку неодноразово були попереджені, якщо не погасять борги, електропостачання припинять. 251 лицевого счету, допустим, 251. З 251 особового рахунку отримали 112 всього документів. Інші просто-напросто ігнорують це, не отримують нічого. І проплата. По проплаті за будинком загальна заборгованість 690 тисяч, здається, 694 тисячі. 694 тисячі. У «Миколаївобленерго» ситуацію не коментують. Ми направили інформаційний запит та коли отримаємо відповідь, повідомимо про це. Заборгованість гуртожитку на сьогодні складає 12 420 гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я передаю слово Тетяні Макушевій у студію «Нового дня».